Це буде, тому що на сьогоднішній день не всі голови адміністрації звітували рівно через 100 днів. Хтось через 150, хтось навіть через 200. От я знаю, що щодавно звітував Вінницький голова. Та. Питання в тому, що, звичайно, більше часу, більше справ, інші цифри, інші дані в звіті. Скажіть, будь ласка, друге питання. Ви створили консультативний дорадчий орган, називається він робоча група з вивчення шляхів оптимізації роботи закладів вищої освіти комунальної форми власності. Скажіть, будь ласка, цю комісію, цю робочу групу очолив Буханевич. Було одне засідання і далі якби процес зупинився. Скажіть, будь ласка, ваше бачення перетворень вищих навчальних закладів комунальної власності на Хмельниччині? І чи встигнуть цей процес на сесію чергову винести, оскільки питання в порядку денному залишається? Я вам скажу так, що цей процес він буде не обмежитися одним місяцем, а 100%, щоб якісно провести оптимізацію, це просто неможливо. Щодо оптимізації, ця група була ініціатива. Ця ініціатива була мною підтримана. Група створена. Я, знову ж таки, я вже казав про те, що в діяльність групи я не втручаюся. Вона працює, представники є різних навчальних закладів депутатського корпусу. Коли вони напрацюють певні речі, тоді вони будуть вноситися на сесію. Якщо вони не напрацюють до 25 числа, нічого не буде, не буде 25 числа, це питання слухатися. Щодо оптимізації в цілому, я є прихильником оптимізації. Знову ж таки, якщо говорити про форму, якщо про зміст, то ця група або інша група, яка прийде на зміну, якщо вона нічого не зробить, вона буде цей зміст наповнювати. Тому що в контексті сьогоднішньої реформи освіти, в контексті тих вимог, які є в нас на ринку праці, існування, я вважаю, багатьох комунальних закладів самостійно є достатньо проблематичним. І, знаєте, тут питання в іншому, я сам працював в одному з таких закладів, і я міг порівнювати. Я вважаю, що це моя особиста точка зору, що це був не розвиток. Це була трошки інша ситуація. Тому що я вступав, я фактично жив в цьому університеті багато років. Починаючи зі студентських, закінчуючи як там, заступником декана і так далі. Але відбувався певний процес не так, як він мав відбуватися, на мій погляд. Тому оптимізація необхідною, якою вона буде, це покаже час. Взагалі, система вищого освіти в Україні потребує серйозної модифікації і оптимізації в тому числі. Тому що я маю з чим порівнювати. Я навчався в Адама Мицкевича університеті в Польщі, я працював в університеті Марії Складовської в Любліні. І я після цього зробив для себе висновок, що вища освіта в нас, знаєте, вона просто, вона існує, але вона живріє. Щодо якості, тому що це все в комплексі. Коли запитують, чому студенти будуть навчатися в Польщу, коли я був влітку на конференції, ми спільно університетом Шевченко проводили, я маю на увазі Марії Складовської, і я запитав, я зараз можу помилитися в цифрах, це не буде точна цифра, скільки коштує навчання на юрфаці в Шевченка, це було десь 1800 євро. А якщо в університеті Марії Складовської навчання коштує на більшості спеціальності 1250 євро. Тобто різниця, розумієте? І питання, звідки ці суми беруться, я не розумію. Більше того, я не буду стверджувати, але ми багато чого чули про те, як здаються екзамени в українських деяких навчальних закладів, яка є база в цих закладах, правда? Я вам хочу сказати, це не порівняти з тим, що є за кордоном. Тому потрібні реформи, і якщо на місцевому рівні ми можемо щось змінити, ми маємо це змінювати. Товариство, є ще запитання? Я вам дякую тоді. І прошу звертатися з конкретними питаннями, пропозиціями постійно. Дякую. Ще маленькі такі ремарки, я дуже добрий музей. Одного з найкращих музеїв України за надану площадку. Що там приготує, це їжі вирішувати. Дякую. Заодно керівник музею два слова скажу. Дякую вам. У вас є потенціал? Остальне все.
Я думаю, что